Вітаю на календарі вівторок, 14 березня. Ви дивитеся новий інформаційний проект телеканалу НТА «Правда наживо». Тільки достовірна інформація. З вами працюють Мальва Вовк та ведучий розмовного майданчика Олег Галів. Скандал на сході України. Силовики розігнали мітингувальників, які виступають проти торгівлі з окупованими територіями. Звалище на березі водойми. Сміття зі Львова скинули поблизу Яворівського озера. Місце проживання особи – це є місто Львів, вулиця Гоголя, 11. Це є банківська квитанція про оплату послуг. Вони пішли на війну першими. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Було трошки непривично спати, скажімо так, десь переночувати, коли постійно працює артилерія або танки, це було. І мої там друзі: що у нас відбувається, що у вас відбувається? Я кажу, та все нормально. Депутати Львівської міської ради звернулися до української влади через побиття учасників блокади торгівлі на крові. За відповідне рішення проголосували 54 обранці. У зверненні вимагають відставки міністра МВС Арсена Авакова за застосування сили проти протестувальників. Цитую, вимагаємо визнати Росію окупантом та заборонити торгівлю на крові, ухваливши закон про тимчасово окуповану територію України. Ми вимагаємо утворити тимчасову комісію Верховної Ради, щоб розслідувати всі аспекти постачання товарів на тимчасово окуповані території. Вимагаємо визнати території ДНР та ЛНР окупованими Російською Федерацією, взяти під контроль стратегічні підприємства, які перебувають у власності російського капіталу. Кінець цитати. Про підсумки екстреного засідання у Львівській міській раді ми продовжуємо говорити у розмовній студії. Олеже, тобі слово. Не знаю, куди розійшлися всі депутати, а от голова фракції «Вов Свобода» у Львівській міській раді, учасник бойових дій Маркіян Лопачак завітав до нашої студії, аби, напевно, одним із перших для наших глядачів повідомити, яке рішення сьогодні ухвалили на позачерговій сесії міської ради щодо розгону мітингувальників, які є на блокаді в Донбасі. Добрий вечір. Ну, в першу чергу, я би хотів, маючи нагоду, привітати все ж таки всіх добровольців. І сьогодні в нас офіційний день добровольця, тобто дуже прикро, що, власне, на фоні якби свята, які могли би хлопці святкувати, відзначати, згадувати, скажімо, ті події і обговорюючи, скажімо, ситуацію на фронті, яка є на сьогоднішній день, натомість ми мали, власне, в тому числі і представників добровольчих організацій Львівщини, коли сьогодні вони змушені були зачитати заяву на сесії Львівської міської ради позачергової, власне, по вчорашніх подіях, які відбулися на станції Кривий Турець, власне, коли було силовим методом розігнано один з блокпостів, власне, блокади торгівельної на сході України. Власне, сесія Львівської міської ради сьогодні позачергова відбулася з тим, аби депутати Львівської міської ради фактично одноголосним рішенням, хто був присутній на сесії, тому що вже ваші журналісти говорили, що позачергове засідання збиралося буквально за декілька годин. Пане Маркіян, я просто запитаю в цьому контексті, а хто ініціював засідання сесії? Депутатський корпус? Зі слів міського голови, власне, на вимогу багатьох депутатів Львівської міської ради, які, власне, хотіли висловити свою позицію, було відповідне звернення. Було відповідне погодження з керівниками фракції, яке відбулося близько першої години, і, власне, на п'яту годину було призначене позачергове пленарне засідання. Та я знаю, що всі депутати, як ви вже зазначили, одноголосно виступили за те, аби засудити такі дії з боку силовиків. А, власне, що ця ухвала, яка сьогодні прийнята сесією міської ради, це звернення до вищого керівництва держави дає? Що нам очікувати варто? Ну, насправді, в першу чергу, хотілося б для себе зрозуміти декілька простих речей, як депутата міської ради, як людина, яка брала участь у бойових діях на сході країни. Тобто, декілька основних речей. Чим керувалися керівники силових органів, коли вони віддали наказ, власне, на силовий розгін цієї блокади, коли з іншого боку, от, наприклад, на станції Кривий Турець було близько 50 чоловік, 5 чоловік з яких це були учасники бойових дій, власне, мої побратими з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це був, зокрема, мій хороший товариш Константин Лисюк, який очолював Калинівську районну держадміністрацію, після того пішов добровольцем на фронт, був заступником керівника батальйону. І він, власне, після вже війни він от висловлює позицію в такий шлях. Тобто ми не можемо зрозуміти, власне, яким чином, коли в нас відбувається мобілізація, коли в нас працює важка артилерія, важка техніка на сході України вже третій рік поспіль. Ми чули позицію президента 3 роки тому, який говорив, що це треба однозначно припиняти і не допускати будь-якої торгівельної зі сходом України. Через 3 роки в нас всі очільники держави максимально, скажімо, відбілюють і аргументують, що ці речі
торгувати зі Сходом, торгувати з окупованими територіями все ж таки потрібно. Тобто не зрозуміло, чи в нас АТО, чи в нас війна. Хто все ж таки користає з того, чи це користає олігархат, в принципі, як воно зараз є. І прикро констатувати, що зараз, там, скажімо, Верховна Рада, вона фактично відбілює цих бариг, які зараз фактично на цьому, тобто я не побоюсь того слова, заробляють. І це на при крові. Тому, що цю Верховну Раду цих депутатів народних привели, власне, однозначно. Люди, тобто прикро, після... що три роки після фактично Революції Гідності ті люди, які прийшли на гаслах Майдану, ті люди, які прийшли на гаслах і на вимогах, які, власне, мільйони українців висловлювали на Майдані, зараз відстоює зовсім інші принципи. От просто цікаво подивитися. От, ну, з кінця 2015 року є зареєстрований свободівський законопроект, власне, який забороняє торгівлю з окупованими територіями. За дивним збігом обставин, майже 3 роки він не виставляється на голосування. Тобто все ж таки ці речі, коли вони будуть проговорюватися в Верховній Раді України, от буде дуже добре видно. Не на гаслах, не на, скажімо, якихось обіцянках передвиборчих, а дійсно буде видно, чи ця Верховна Рада – це є, власне, влада, яка захищає українців, яка прийшла відстоювати інтереси української держави в Верховну Раду України, чи, власне, це є Верховна Рада і в лапках демократична більшість, яка відстоює інтереси олігархів. Я зрозумів, добре. Я наразі дякую вам і просто нагадаю нашим глядачам, що тим часом у Львівській обласній раді також вимагають ухвалити заяву щодо розгону блокади. Відповідне рішення подав голова фракції ВО «Свобода» у Львівській облраді Олег Панькевич. У заяві, зокрема, йдеться про те, що бійці СБУ та спецрозділ КОРД затримали близько півсотні людей, серед них і 5 свободівців. Люди отримали травми, а очевидці стверджують, що особливо жорстоко били учасників російсько-української війни. Таким чином, переконані націоналісти, влада покриває режим олігархів, які продовжують торгувати на крові патріотів. І такими діями фактично наслідує режим Януковича. Тож свободівці вимагають негайного звіту силовиків у Верховній Раді та терміново ухвалити закон про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України. Відреагували, власне, на розгону блокади на Донбасі і народні обранці від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тож пропоную зараз послухати, що вони кажуть з цього приводу. Одна хвилина, Дід'єнко. За цей закон, безумовно, треба голосувати, але ми, як депутати-націоналісти в Верховній Раді, не можемо мовчати в момент, коли влада почала силові дії проти розгону блокади торгівлі на крові. Тому що ті події, які відбувалися вчора, свідчують, що в декого просто вже мозги відсохли від бабла, від цих корупційних олігархічних схем, і вони втратили не тільки здоровий глузд, а й почуття самозбереження, розпочавши агресивні дії проти ветеранів. Тому в цій ситуації ми вважаємо, що це перехід межі. Ми вважаємо, що вчорашня нічна реакція людей в Києві, в Чернівцях, в Луцьку, в Вінниці свідчить про те, що терпець народу уривається. І сьогодні ми вимагаємо конкретних чітких дій від парламенту. Негайно в парламент має прибути міністр внутрішніх справ, голова СБУ для того, щоб дати відповіді, що вчора відбувалося. І я впевнений, що парламент має приймати в тому числі і кадрові рішення. Ми також впевнені, що має бути негайно поставлений на розгляд наш законопроект, який вже 2 роки лежить в парламенті, про заборону торгівлі з тимчасово окупованими. Будь ласка, 30 секунд завершити. Торгівлі з тимчасово окупованими територіями. І негайно парламент має припинити цю ганебну практику, яка там відбувається. І ми закликаємо не ховати в голову в пісок, а нарешті почати приймати рішення в інтересах української нації. Бо інакше народ скаже своє слово і дехто позаздрить долі Януковича. Слава Україні! Пане Маркіяну, тож почули ми, що з цього приводу думають ваші колеги. Власне, думки є спільними, схожими і одними, що потрібно приймати закон про заборону торгівлі з окупованими територіями. Як думаєте, він буде прийнятий, зважаючи на те, що такий прикрий інцидент мав місце в історії України? Ну, знову ж таки, от підсумовуючи десь те, що ми почули із стін Верховної Ради, і те, що відбувалося сьогодні у стінах міської Львівської Ради, те, що проговорювали, власне, наші колеги з області, тобто є дуже проста річ. На сьогодні дуже легким прийняттям закону, власне, з забороною торгівлі з окупованими територіями, можемо побачити, чи ця влада дійсно хоче відстоювати українські інтереси, чи вона хоче відстоювати інтереси олігархів, власне, які на тому наживаються. Абсолютно є зрозумілим, що 3 роки та ситуація, яка є в державі, коли ми можемо прослідкувати там від керівництва держави, від керівництва силових структур, які, знову ж таки, наголошую,
прийшли після Революції Гідності до влади. Тобто ми не можемо почути чіткої відповіді, сформульованої на дуже прості запитання. У нас в країні АТО чи війна? Ми визнаємо окуповані території, якщо ми з ними торгуємо? І хто на тому користається? Тобто цей закон, якщо він буде ухвалений, він має стати таким лакмусовим папірцем нашої влади? Однозначно так. Тобто, з іншого боку, тут вже зрозуміло абсолютно, що люди, незважаючи на те, що говорять їм з екранів телебачення, незважаючи на те, що говорять відомі українські політики, тобто все ж таки починають розуміти банальні речі. Тобто, скажімо, коли після розгону, так як влада намагалися показати там декількох десятків добровольців і учасників бойових дій, які, власне, були на одній з блокад біля станції Кривий Торець. Тобто, але ми побачили вчора наслідок. Вечір по цілій Україні від Харкова до скажімо, до Івано-Франківська відбувалися протести людей, які, власне, підтримують цю блокаду. Насправді, це дуже тішить, що в нас в Україні живуть все ж таки свідомі люди, які розуміють, що, де і як. Я дуже дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Маркіян Лопачак, учасник бойових дій, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міській раді, був гостем нашої студії сьогодні. Передаю слово Мальві. Ми продовжуємо тему силового розгону мітингувальників у Кривому Торці. Зараз проаналізуємо хронологію подій на сході України, яка призвела до миттєвої реакції на Заході. З вимогою звільнити затриманих мітингувальників люди навіть захопили обласну державну адміністрацію у Луцьку та провели гучні акції в інших українських містах. З автоматами у руках і в повній бойовій готовності. Так українські правоохоронці розганяли торгівельну блокаду на сході країни. Свої дії силовики назвали контрдиверсійним заходом через складну оперативну ситуацію на лінії розмежування і заявили про велику кількість зброї, яку знайшли у блокувальників. Виникла загроза вчинення терористичних актів на об'єктах критичної інфраструктури, а також проникнення груп ДРГ на підконтрольну Україні території. Загалом на станції Кривий Торець правоохоронці затримали більше 40 мітингувальників. Такі дії силовиків одразу ж викликали суспільне обурення. Своє невдоволення чинній владі висловили активісти по всій країні. Івано-Франківську, зокрема, обласна рада ухвалила рішення звернутися до президента з вимогою звільнити міністра МВС Арсена Авакова. Обласна рада, як вищий представницький орган Прикарпаття, є разом з народом, висловлює вимоги народу. Відреагували на інциденти у Львові. Ще вчора ввечері активісти зустрілися з керівництвом області. Наша позиція стосувалася того, що однозначно ми вимагали випустити з-під варти затриманих блокадників до 10-ї години ранку. Якщо є необхідність, то допустити до них медиків для надання медичної допомоги. Сьогодні вранці затриманих мітингувальників таки відпустили. Однак громадськість надалі вимагає найвище керівництво держави дати оцінку діям силовиків. А політологи наголошують на іншому. Блокада має сенс, якщо на неї почали реагувати. Щоправда, додають, для багатьох політиків це лише майданчик для підняття політичних рейтингів. Цілком очевидно, що ряд політиків хочуть закрити свої провали, своє складне становище, в якому вони опинилися сьогодні, через, так би мовити, участь у блокаді чи схвалення в блокаді. Нагадаю, торгівельна блокада на Донбасі розпочалася в січні цього року. Серед основних вимог мітингувальників – припинення торгівлі України з окупованими районами. Олег Алі, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Продовжуємо обговорення теми розгону блокади у нашій розмовній студії. Наскільки блокада на Донбасі є дієвою та як відреагували активісти України на вчорашній розгін, говоримо в студії з нашим гостем. Це голова правого сектору Львівщини Тарас Хамер. Я вітаю вас. Найперше, давайте розпочнемо з тієї наради, яка вчора пізно ввечері відбулася в стінах обласної адміністрації, де були присутні керівники області і, наскільки я розумію, представники багатьох громадських організацій. Які основні вимоги ви висловили нашим керівникам області? Почнемо з того, що вчора, от після тих подій, після брутального розгону, які перекликаються з подіями, я би так провів певну паралель з подіями 13-го року, коли розганяли Майдан. Точно так же само брутально, точно так же само цинічно. Відповідно, коли ми разом з активістами міста Львова, з інших організацій узнали про подібні події, вирішили зібратися і поспілкуватися на ту тему. Після того, як зібралися, вирішили однозначно поїхати до представників влади на місці,
до Олега Михайловича Синютки в першу чергу. В нього на нараді вже були в той час представники силових відомств, голова СБУ Львівської області та МВС. І, відповідно, ми з ними провели таку попередню бесіду, в ході якої кожен мав можливість висловити свої зауваги, своє бачення того всього, що відбулося. Ну і в кінці цієї наради ми висловили такі попередні вимоги про те, що в першу чергу до 10-ї ранку потрібно звільнити всіх, кого затримали там, кого брутально побили. Необхідно терміново надати їм медичну допомогу, при цьому залучати незалежних медиків, а не тих, яких там кого попало, скажімо так. Ну і вже, скажімо, подальші дії вже би узгоджували там з іншими, так би мовити, регіонами, бо тому що мали зв'язок з ними, постійно спілкувалися. От до теми з іншими регіонами, власне, акції протесту прокотилися всією Україною, і ці акції можна назвати акцією підтримки тих мітингувальників, яких затримали правоохоронці. А в Івано-Франківську обласна рада, наскільки мені відомо, ухвалила рішення звернутися до вищого керівництва держави з вимогою звільнити з посади міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Чи підтримуєте таке рішення ви, і чи була це, можливо, також одна із вимог наших активістів львівських? Значить, сьогодні, як уже сказав пан Маркіян, День добровольця, відповідно, сьогодні я були... Я не першим, пану, привітаю ще вас, так? Щиро дякую. Сьогодні відбувалися певні заходи у Львівській філармонії, організовані Львівською обласною державною адміністрацією. Відповідно, там був урочиста академія, а також концерт. Зібралися представники різних добровольчих формувань, батальйонів. Відповідно, по закінченню того концерту, вже в кінці всіх заходів, ми вийшли на сцену, представники Добробатів, і закликали всіх добровольців Львівщини об'єднатися і підтримати нашу позицію стосовно отих подій, які відбулися на Радуті. Основними нашими вимогами це були, власне, так як нам уже стало відомо, що хлопців повідпускали, першою нашою вимогою було повне закриття кримінальних справ проти них. А вони також відкриті були? Ну, як нам відомо, там вже відкриті були кримінальні провадження. Відповідно, якщо такі були чи не були, вони однозначно мають бути закриті. Друге – це покарати винних, це от винести на розгляд до Верховної Ради питання про зняття з посади міністра МВС Арсена Авакова, також заступника першого Амброскіна, який, власне, зловживав тими ватричами, який заборонив в'їзд волонтерам в зону АТО, який заборонив в'їзд зі своєю легальною зброєю, тобто він робив собі, грубо кажучи, що хотів. Ну і так само ставили питання про керівника антитерористичного центру пана Малікова, так само, бо тому що вважаємо, що він так само до того є причетний. Хоча ми взагалі розуміємо, що відповідальність лежить не тільки на керівниках силових відомств, то відповідальність на всій владі лежить за то і на гарантії так само нашому. Крім того, ми висловили позицію щодо повної заборони торгівлі. От, власне, хотів запитати, так, працюємо в режимі реального часу, тому що на завершення таке коротке запитання. Чи вірите в те, що, власне, мета цієї блокади буде досягнута і на офіційному рівні приймуть закон про те, аби заборонити торгівлю з окупованими територіями? Взагалі, я вважаю, що цю блокаду, її в якійсь мірі потрібно легалізовувати. Тобто, влада повинна, якщо вона дійсно українська влада, вона повинна сприяти тому, щоб не було цієї торгівлі і щоб не було фінансування терористів. Ну, але якщо відбуваються отакі дії, воно наводить на зовсім інші думки. Ну, тим не менше, я вважаю, що цю блокаду її потрібно вдосконалювати, потрібно підходити до неї більш жорсткими методами. Тобто має бути повна блокада, що по електроенергії, що по водопостачанню, по всьому, тобто, бо тому що інакше воно просто не дасть ніяких результатів, якщо то буде щось таке часткове чи половинчасте. Добре, я буду дякувати вам за розмову. Будемо сподіватися, що українській владі все ж таки вистачить розуму і політичної волі, аби прийняти важливі для країни закони і жити ставало краще. Дай Бог. Тарас Хамер, голова правого сектору Львівщини, був гостем нашої студії сьогодні. Мальво, передаю слово тобі. А ми продовжуємо наш випуск. Сміттєві дарунки зі Львова в області. Вчора поблизу Яворівського озера місцеві мешканці побачили гори викинутого сміття. Кучугури простяглися на 400 метрів. Хто викинув цей непотріб та коли його заберуть, з'ясовувала Вікторія Хома.
Ось ці гори сміття вчора зранку побачили мешканці сусіднього села Новий Яр на території колишнього заводу «Сірка». Поблизу відпочинкової зони люди запевняють – це сміття львівське. А звезли його сюди 15 сміттєвих фур. Щоби скинути саме тут стільки відходів зі Львова, водії фур мали б готуватись заздалегідь, запевняють місцеві мешканці. Адже вночі саме ця територія біля озера зовсім не освітлюється. Дані сміттєвози могли б мати інформацію, де є таке місце. Тобто місце зазвичай було підготовлене. Вони повинні були володіти, що тут є тверде покриття, оскільки сміттєвоз важкий не може заїхати по болотистій місцевості. Вони добре орієнтувалися, куди вони його повезуть. І це відбувалося вночі для того, щоб оминути очі людей. Та сміттєвози побачили місцеві мешканці. Один чоловік був свідком того, як вантажівки зі сміттям прямували в бік колишнього заводу «Сірка». А вже згодом ось цей пан у горах непотребу знайшов докази того, що ці побутові відходи таки зі Львова. Місце проживання особи – це є місто Львів, вулиця Гоголя, 11. Це є банківська квитанція про оплату послуг. Видно по цьому сміттю, що воно вже певний час лежало десь або складувалось, або було упаковане в машинах. Тому що ми бачимо неозброєним оком, як воно парує, тобто пішов процес перегнивання даного сміття. Несанкціоноване звалище займає площу у 4 тисячі квадратних метрів і розташоване у притул до берегової лінії кар'єру, так зване Яврівське море. На місце незаконного скиду сміття приїхали екологічні інспектори, аби подивитися на масштаби звалища. Фахівці запевняють, якщо сміття вчасно не прибрати, воно забруднить водойму. Загроза є така, що воно лежить на відстані десь орієнтовно 70 метрів від урізу води. І якщо, не дай Бог, піде дощ, це все потече і буде забруднена водойма. Аби людей таки почули та швидко прибрали побутові відходи, кілька десятків мітингарів перекрили міжнародну трасу Львів-Краковець. Коли Роман дізнався про цей прикрий випадок, одразу після роботи з родиною вирушив подивитися. Від побаченого неприємно вражений. Мені так образило, наскільки так огидно можна зробити, щоб приїхати. Чи то було серед ночі, чи коли тут було зроблено, ну, хтось мусив бачити. Ви самі бачили, ви їхали звідти з тієї сторони, є ґрунтова дорога, кусок. Видно протектори від грузових машин, і то не від одної грузової машини, які тут заїхали. За словами чоловіка, раніше тут на кар'єрі любили відпочивати мешканці Старичів, Шкла, Новояврівська та навіть Львова. Проте тепер, якщо Яврівська райдержадміністрація вчасно не вивезе звідси нечистоти, про відпочинкову зону тут доведеться забути. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Як стало відомо сьогодні, сміття поблизу місцевого озера досі не забрали. У Яворівській районній раді журналістам «Правди наживо» повідомили, що непотріб повинні вивезти вже протягом найближчих кількох днів. Скоріш за все, на полігон в області. На місці скиду непотребу зараз працюють правоохоронці. Наразі вони вирішують, яка відповідальність загрожує власникам сміттєвозів, які скинули відходи поблизу водойми. Тим часом Львів на межі екологічного лиха. У місті знову проблема із вивезенням сміття. Досі переповнені 317 майданчиків. Про це заявили під час засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Таку картину спостерігають уже протягом 3 тижнів. Відтак, якщо відходи не вивезуть найближчим часом, місто загрожує погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації. А ще є ризик поширення кишкових інфекцій. Водночас перевізники заявляють, ситуація стає критичною з кожним днем. Адже полігони відмовляються приймати сміття та блокують дороги. Що загрожує Львову у разі виникнення сміттєвого колапсу? На цю тему продовжить мій колега Олег Галів у розмовній студії «Правди наживо». Вже вкотре, власне, в нашій студії піднімаємо тему сміття, і цей ефір не є винятком. Намагаємося знайти вихід з тієї складної ситуації, яка склалася в нашому місті. Представляємо гостя, це еколог Мирон Колодко. Пане Мироне, я вітаю вас. Добрий вечір. Не на приємну сьогодні, на жаль, говоримо тему. Але все ж таки мусимо. Насамперед, в мене буде ключове запитання, яке я хотів поставити би сьогодні у нашому спілкуванні. Чи загрожує все ж таки Львову екологічна катастрофа, якщо в найближчий час ситуація зі сміттям не покращиться і майданчики надалі будуть переповнені сміттям? Ну, тут навіть немає двох думок. Однозначно, зараз ситуація така, якщо в зимовий період, коли були низькі температури і опади були твердими, це в якійсь мірі стабілізувало там процеси розкладу, гниття. Зараз
підвищується температура і опади рідкі. Тобто це надзвичайно швидше прискорює процес гниття, тобто деструкція розкладу. Що це означає? Це, значить, по-перше, дискомфорт буде, це сморід буде розповсюджувати, будуть утворюватися рідкі фракції, тобто фільтрати вони будуть розповсюджуватись. Ну і не останнє те, що в таку пору, в літню пору, це максимально будуть розвиватися різного роду шкідливі, там, скажімо, комахи і гризуни, котрі, як скажемо, до кращого не призуть. Однозначно це буде може призвести до досить серйозних таких санітарно-епідеміологічних ситуацій у Львові. Негативно. Ну, от, у мене в цьому контексті виникає наступне запитання. Невже міська влада не хоче почути от, власне, про цю проблему, яка з кожним днем все більше загострюється? Мієте, от ваше от запитання, в принципі, коли говорять про екологічні проблеми, я кажу, всі проблеми в першу чергу пов'язані з владою. Тобто в даному випадку це є проблема влади. Влада, яка би хотіла вирішити цю проблему, як правило, вона її вирішує, і воно вирішується, будь-яка проблема вирішується, але має бажання. Влада, яка не хоче, тобто в першу чергу дбає про якісь свої особисті інтереси, інтереси наближених до влади, вона не буде вирішувати, тому що її це не пече. Розумієте, воно буде тоді пекти, коли на неї буде якісь серйозні впливи. І ще така річ, ми вже якось звиклися, тобто починаючи від самих верхів, от зараз перед тим говорили і про блокади і так далі, від самих вищих шаблів влади до самого нижчого, такого поняття як відповідальність, поняття чесність, порядність, совість, сором практично у наших можновладців відсутні. От хочу зокрема, що стосується екологічної тематики. І то саме, я хочу буквально один приклад, я собі так згадав. Ну, кілька місяців назад був такий випадок, що мер міста Японії, то Токіо, здається, поїхав десь на дачу на приватній машині, коли знали журналісти, і після цього він пішов у відставку. Тут такі речі творяться, що після цього Садовий, наприклад, давно би мав піти у відставку за ті речі, бо це в першу чергу його вина і вина команди. Абсолютно бездіяльна, значить, злочинна. Розумієте, коли я, дивлячись на його, скажімо, коментарі такі, коли до нього приходять журналісти, ну, один із головних меседжів його – це роки непорозумінь. Ну, це така якась фраза дивна. Які непорозумінь? Справа в тому, що влада має в першу чергу дбати, піклуватись по якісь головні напрямки діяльності, тобто ті, котрі є пріоритетні. В даному випадку це є комфортність і безпека нашого з вами життя, тобто львів'ян там і все. А туди входить в першу чергу, одне із перших є екологічна безпека, екологічна стабільність. От і цей пріоритет мав би виконуватися. Нагадую нашим глядачам, що в студії «Правда наживо» еколог Мирон Колодко. З ним говоримо на тему львівського сміття. Пане Мирон, от що хочу запитати ще. Якщо до цього часу в нас була зима, зимовий період, і мороз та сніг допомагали міській владі якось трохи приховати ті масштаби проблем, які маємо, як вони будуть виходити з цієї ситуації зараз, коли, як ви зауважили, температура повітря пішла вгору, і то різко? Ви знаєте, це таке, як називається, агонія, якась певно шарахання. Тому то, що це робиться зараз, наприклад, коли сміття гуляє по всій Україні, і що найбільше, справа в тому, що тут не стільки для міської влади, це в першу чергу лягає ганьба на всіх львів'ян. Тобто, от і я був втрачається Київ... статус міста як культурної так, столиці. Так, також. Коли у Львові не говорять, там кажуть, що ж ви львів'яни, кажуть, розкидуєте все сміття. Тобто я, ви, всі, хто є, це ми винні в тому, розумієте? А в якійсь мірі так. Винні, тому що третій раз вибрали людину, котра, скажімо так, от довела місто до такого стану. Тобто це дійсно в якійсь мірі вина наша є. Але якщо говорити про якісь більш конкретні речі, розумієте, мене що здивує. От вже другий рік практично йде, коли сталася оця трагедія, і знали, що буде заблоковане сміття. Питання треба таке задати. А що ж все-таки робити? Тобто практично якихось таких конкретних речей немає. Бо буквально після десь там тиждень-другий після цієї трагедії, я не буду називати людей, була можливість знайти третю сторону, бо є сторона людей, котрі заблокували, є міська рада, які не вірять ніхто Садовому. Тобто, і посередники мали вирішити, як могли були. Тобто домовитись, ясно. Це мало бути юридична домовленість, пару років, два роки максимум за цей час можна побудувати було завод, складати сміття, але це мали бути люди, котрим би вірили. Був би складений якийсь юридичний нормальний документ, плюс якісь фінансові серйозні, ну, гроші багато вирішують питання. Ну, пане Мирон, от ми як журналісти, нашій міській владі, напевно, в кожному випуску, в кожній нашій зустрічі говоримо і прямо вказуємо, є проблема сміття, це треба вирішити. Ви як еколог і, можливо, екологи Львова, якось звертались до міської влади, що от ви повинні це зробити, бо інакше нам загрожує катастрофа? Ви знаєте, чи міська влада не дослухається до фахівців? Ні, вона просто не слухає. Знаєте, є такі речі, які дивно. От, ну, останній раз, що мене, наприклад, здивувало, коли почали говорити, там, що треба приїхати в Гройсман, треба там організовувати, це взагалі досить дивно. Ну, міське
сказали, що на рівні держави вирішується, ну, значить, виходять абсолютно бездарні люди. Якщо вже приходить прем'єр-міністр, вирішувати проблему сміття. Якщо питання міське висувають на рівні держави. Це логіка, бездарність така. Ну як, ніде в світі такого немає, тільки в Україні з'явилось, причому не де-небудь, а у Львові. От. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Коли створили комісію, не знаю, там склад комісії, але принаймні головою комісії зробили Ігора Рафаїловича Юхновського. Ну, знаєте, що мені дуже поважаю цю людину. Це, але для чого цю людину, яка ну, не має відношення, ставити її, ну, для, це, скажімо, для піару було поставлено. Ну, як можна? Тут треба було просто фахових фахівців, котрі в тих питаннях тямлять, котрі знають, зібрати їх тихенько, без всякого піару. Люди, що будемо робити? А робити що можна було? От десь вже такий проглядається варіант. От знов-таки я вертаюсь, питання. Коли тільки була проблема з закриття сміттєзвалища, що треба було зробити? Прийміть рішення, бо до сих пір немає чітко виставленої концепції або стратегії, по якому ми напрямку йдемо. Чи ми будемо йти по напрямку твердих муніципальних ліквідацій на полігонах чи на сміттєспалювальні заводи. Ви зачепили тему полігону. Якщо ми за Львів бачимо, що ситуація критична, як будуть розвиватись події в Грибовичах, власне, звідки все і почалося? Там наразі ситуація залишається. Так от я хочу буквально кілька фраз закінчити, що є. Так от як би мали діяти, бо треба щось конкретно робити. І от тоді треба було вибрати будь-які громади, запропонувати їм, кажемо, 2 роки ми у вас зробимо тимчасовий полігон, платимо великі гроші і гарантуємо. 2 роки ми складаємо, а потім заберемо, поки збудуємо завод термічної переробки. Даю гарантію, якщо б це було дійсно чітко зроблено, чітко обумовлені ціни, все. Куп, знайшлося б немало громад, котрі б сказали, добре, давайте за 2 роки ми заробимо там, умовно, там 50-100 мільйонів, я не знаю, ну, тобто це умовно. Але коли б це робилось, і знов-таки там би мали виступати абсолютно якісь незалежні, тобто не садовий, там, котрий би ходив на тому знову піаритися, а дійсно незалежні фахівці. І коли б була б створена така річ, бо прецедент який був, в 2003 році, вперше, коли заблокували сміттєзвалище, було створено так звана чотиристороння угода. Обласна рада, адміністрація, Львівська міська рада і Жовківська створили чотиристоронню угоду вирішення побутових і екологічних проблем. Ну, вона певний час працювала. І, до речі, тоді починалося робити дегазація сміттєзвалища, система відводу цих була, потім сам була створена спеціальна система очистки фільтратів. Але коли прийшов садовий дивним димом, знищена була навіть система дегазації, розумієте? І система відводу, там до сих пір ще залишилися так звані лотки. Ну, нам залишається тільки здогадувати, чому ця система була знищена. А чого здогадувати? Це все знов-таки особисті інтереси, тому що логіки ніякої немає. Здоровий глузд тут не працює. Тобто абсурдність. І тут же, в 2006 році, був оголошений тендер на дегазацію сміттєзвалища. Але справді, я вже тему Грибович зачіпати не будемо. На завершення хочу, напевно, що якесь запитання. До речі, маленьке буквально ремарочка. Сміттєзвалище. Цікава річ. Коли сміттєзвалище працювало, це був специфічний об'єкт досить високої, скажімо, небезпеки. Там гуляли, ходив хто хотів. Там була оця чорна переробка сміття, ну, відбір вторинної сировини. Хто хотів гуляв. Не було ніякої обгороження, практично охорони не було. Недавно, ну, може місяць назад, я був на сміттєзвалищі з кимось журналістами, я здивувався, сміттєзвалище огородили парканом колючим дротом. Де логіка? Тоді, коли треба було робити, цього не було, тепер, коли воно не працює, його огородили. Ну, логіки нема в багатьох речах, і в мене на завершення питання буде, напевне, не як до еколога, не до фахівця в вузькій там спеціальності галузі, а як до виборця. От невже міська влада сьогодні на чолі з Андрієм Садовим не розуміє, що таким самим чином вони втрачають в рейтингу, як команда, як партія, яка, я більш ніж певний, що буде балотуватися і на наступних виборах. От ваші якісь такі враження, напевно, як львів'яни. Як не парадоксально звучить, наш виборець досить таки, можливо, інформативно, він є досить інфантильний і не думає, так як може казати, наш головом. Тобто от він подивився, залишиться кілька місяців до цього, і Андрій Іванович, він майстер, висококласний майстер піару. От він зараз зробив трамвай, хоч там були скандали. В тролейбус пустити теж, ми знаємо, скандали корупційні, що там було 25 ніби грошей дано, а зроблено все. Але він це все зробить за рахунок, маючи великий потенціал своїх мас-медіа. Він через все тих людей, особливо, скажімо, спальні райони, Сихів і так далі, переконає, що мало часу. Буду дякувати вам за розмову. Мирон Колодко, еколог, з яким ми говорили на тему львівського сміття. Для того, аби наш виборець був більш свідомий, пропоную дивитись проект «Правда наживо». І вже далі ви дізнаєтесь про таке. Яма на ямі. Мешканці Франківського і Шевченківського районів Львова шоковані станом міжквартальних доріг. То нема про що говорити. Бачите? То само собою. Все сказано на вид. Вони пішли на війну першими. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця.
було трошки непривично спати, скажімо так, десь переночувати, коли постійно працює артилерія або танки, це було. І мої там друзі, що у нас відбувається, що у вас відбувається? Я кажу, та все нормально. Левиці крутіші, ніж леви. Карпати вибороли бронзові медалі, щоправда, жіночі. Тепер дівчата гратимуть у вищій лізі. Можливо, ми і на дві голови сильніші були за цю команду, більш хотіли. І тому перемогли. Це правда наживо. Ми продовжуємо. Сьогодні в Україні вперше відзначають День добровольця. Саме на плечі цих хлопців і дівчат лягли найважчі періоди російсько-української війни, а саме її початок. Герой нашого наступного сюжету, тренер із бойового ПАКа Назар Щербань, був одним із тих відчайдухів, які у березні 2014 року приїхали на полігон у Новій Петрівці, що під Києвом, щоб згодом відправитися на фронт. Знайомтеся, Назар Щербяк – доброволець у складі Айдару. У 2014-му, як і більшість захисників, одразу за братом поїхав щастя на передову захищати Україну. Під впливом того, що в мене брат там є, мене, так скажімо так, жаба задоволила, чому я тут. Як я можу тут лише лишатися, якщо в мене там брат стоїть. І, скажімо так, він більше ще повпливав, ніж саме бажання. Бажання, кажу, було 50 на 50 – лишатись і тут, і тренувати дітей, і їхати на фронт. Свою війну Назар згадує без надмірної емоційності, адже виховувався в патріотичному козацькому дусі. Зараз хлопець згадує, добровольчих батальйонів тоді формувалося багато, тому одразу долучився до Айдару, адже там планував за місяць підготуватися і йти в бій. Так як я, скажімо так, сидів в щасті, я постійно був як на бочці з порохом. Чекав, що десь заберуть, не заберуть, їдемо, не їдемо. Тобто хотілося тренуватися, але, скажімо так, у нас такий друг хороший був наразі, Рома Натаманюк, він загинув. Ми з ним щось такі ентузіасти були, старалися самі щось тренуватись, кудись пхалися двоє. І додає, тут у Львові звикав до тиші ще довго. Було трошки непривично спати, скажімо так, десь переночувати, коли постійно працює артилерія або танки, це було. І мої там друзі, що у нас відбувається, що у вас відбувається? Я кажу, та все нормально, кажу, ну, це вже все привично. Ще на початку 2000-х Назарій, як і ці юнаки, починав займатися бойовим гупаком. Це мистецтво виховувало у ньому гармонійну особистість майбутнього захисника, а зараз він тренує дітей. Бойовий гупак виховує справжніх патріотів, воїнів України, щоб потім могли ми захищати і створювати нову країну. Козак – воїн, який виховувався на українських традиціях. Назарій вірить, у кожному з нас є ген захисника, який разом з Богом та роботою над своїм тілом не раз захищав від загарбників. В першу чергу бойовий гупак асоціюється з школою лідерів. Там існують закони честі, закони дружби. І це найважливіше для чоловіка і для захисника. Ну, це якщо не рахувати саме фізичної підготовки і морально-вольових якостей. Назарій довго думав, що йому робити у 2014-му – виховувати козаків чи самому захищати країну. Добровольчий батальйон дозволив поєднати ці два прагнення. Сніжана Палащенко, Віктор Сембратович, Роман Басара, «Правда наживо», телеканал НТА. І до Дня добровольця військовий оркестр Академії сухопутних військ підготував для львів'ян імпровізований концерт. На вокзалі, посеред зали на залізничному вокзалі оркестранти заграли марш УПА. Його написав ще у 1932 році повстанець Олесь Бабій. Нині цей твір став маршем нової української армії. Окрім Львова, до флешмобу також доєднались і інші регіони. Зокрема, у Києві, Харкові, Одесі, Вінниці та Тернополі на центральних вокзалах військові оркестри влаштували концерти. Часто буває, зараз у нас такі концерти, виступи, і дуже приємно, дуже гарно, і пасажири дуже гарні відчуття, ну, задоволення, як говориться, получають, говорять, що дуже приємно. Показати людям в рамках флешмобу, що армія завжди була, є єдині, ми разом з добровольцями завжди їх підтримуємо, підтримували, і це є рушійна сила, яка завжди стає на поготові, на сторожі нашої незалежності. Незвичний доброволець є у нашій студії. Олеже, розкажи про нашого гостя.
Ну, не те, що, напевно, незвичний, а насправді несподіваний в мене сьогодні гість в День добровольця, який відзначаємо в Україні. Це Алла Федорченко, боєць батальйону «Січ», доброволець. Я вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Ви знаєте, кажуть, що війна інколи має і жіноче обличчя, так? І це, напевно, один із тих випадків. Якщо ми розуміємо, що мотивує чоловіків іти на війну, це захист твоєї домівки, захист твоєї сім'ї. Коли жінка йде на війну, що мотивує жінку? Мотивацій насправді є багато. І в наш нелегкий час не обов'язково тільки чоловіки мусять захищати рідну домівку, рідну країну. Особисто, що мене мотивувало, так це якесь відчуття, напевно, і незавершеність тої революції, яка відбулася у 13-14 роках у нашій країні, революції гідності. І анексія Криму, вторгнення Росії на Донбас, саме це спричинило... Стало поштовхом того, що ми разом із моїми побратимами, скажімо так, свободівцями, сокільцями, нашою такою командою, яка була на Революції Гідності, пішли далі захищати Україну на Донбас. Ну, насправді, дуже багато ходить різної інформації про те, що відбувається на передовій, які там є проблеми. Якщо чоловіку до таких умов, знову ж таки, звикнути набагато легше, так? Як там звикається жінці? Ну, я не вбачала там особисто для себе якихось проблем. Тобто, я відчувала себе там комфортно. Тобто, мені цього вистачало. Можливо, це через те, що я можу пристосуватись до будь-яких умов, в принципі. І, можливо, далося взнаки те, що я займалася раніше там туризмом, скажімо так. Та? Тобто, любила гори. От, і життя в наметі. Тобто, мене це ніколи не лякало, скажімо. Ну, так. У вас ще була одна місія, наскільки мені відомо, окрім того, що ви просто були добровольцем, ви ще також передавали інформацію з передової, я так розумію, що також наживо і також правду, сюди, аби ми могли дізнаватися, що, власне, відбувається на лінії фронту, на лінії розмежування. Так, у батальйоні «Січ» я виконувала функцію прес-секретаря батальйону. Під час перебування на сході, на ротаціях, дійсно, ми виходили... Це були прямі ефіри на 112 каналі, і це було спілкування із журналістами, тому що досить складно, наприклад, було деяким журналістам потрапити в ті ж самі піски під Донецьким аеропортом. Тому ми збирали інформацію, також передавали, робили інформаційні якісь приводи, відео, фотозвіти, тобто, щоб люди тут бачили дійсно, що там відбувається на передовій. І щоб батьки, зокрема, могли побачити, що їхні діти живі, здорові, і що, в принципі, ми даємо собі раду, ми справляємося і ми далі готові захищати Україну. Ну, ви сказали, батьки повинні знати, що їхні діти живі і здорові. А як батьки відпускали вас на передову? Дівчину, молоду, яка йде захищати свою країну? Ну, звичайно, що мої батьки були проти. Але ну, я маю такий просто характер. Я сказала, я вирішила, значить, я йду. Значить, я буду це робити. От. Ну, змирилися. Звичайно, що ми з ними зізвонювалися майже щодня. Тобто, коли не було зв'язку мобільного, то там якісь смс-повідомлення відправляли. А часто не було там мобільного зв'язку? Дуже часто. Особливо у Пісках, після того, коли сталися ті жахливі події в Донецькому аеропорту, коли зв'язок взагалі обірвався, там у Пісках, де батальйон «Січ» тримав позиції, там зв'язок пропав і дуже довгий час його не було просто. Чи часто потрапляли під обстріли і як, власне, вдавалося з них виходити? Коли перебували на передовій Пісках, то постійно знаходилися під обстрілами. От, боженько беріг, скажімо так. І в мене ще таке запитання буде, можливо, воно не буде стосуватися саме передової, а вже повернення сюди, на мирні території. Дуже багато сьогодні в Україні є як державних, так і приватних програм на підтримку саме чоловіків-атовців, які повертаються з передової. Для жінок, які повертаються звідти, є забезпечення якесь тут? Можливо, якісь програми повернення до того життя, яке було раніше? Ну, наскільки я знаю, то, в принципі, в програмах і умовах всі рівні, тому що ти, якщо ти був в АТО, ти атовець, ти учасник бойових дій, тобто ти маєш ті ж самі документи, ти маєш ті ж самі права, що і чоловіки, тобто тут немає різниці ніякої. Особисто щодо мене, то я цими програмами майже не користуюсь, тому що, ну, повернулася до цивільного життя, скажімо так, завдяки своїм рідним, своїм друзям, тобто вони мені допомогли більш адаптуватися, так, скажімо. Ну, для глядачів зазначу, що Алла ще є моєю колегою, вона працює в нашому медіахолдингу на сайті «Голос» журналістом, репортером і також повідомляє вам ще навіть швидше трішки, ніж ми, про ті новини, які відбуваються в нашому місті і Україні загалом.
Скажу тільки, напевно, що захоплююся вами, так, і буду дякувати за те, що завітали до нашої студії. Алла Федорченко, боєць батальйону «Січ», доброволець, була гостею нашої студії сьогодні. Мальво, залишається, напевно, сказати тільки те, що з такими жінками нашій країні точно не страшно, і віримо в те, що ми таки здобудемо перемогу. 13 гірників, які постраждали від вибуху на шахті «Степова», уже виписали із 8-ї львівської лікарні. Тепер на них чекає амбулаторне лікування у Червоноградському шпиталі. Там вони перебуватимуть під наглядом лікарів-терапевтів. Із львівського опікового відділення планують виписати 2 потерпілих. Медики кажуть, що у лікарні перебувають ще 10 пацієнтів, яким лікують опікові рани. Втім, загрози їхньому життю немає. А у Винниках вчора обвалився будинок. Це трапилося близько 11-ї години вечора на території дачного корпоративу, що на вулиці Забави. До рятувальників надійшло повідомлення, що під завалами опинився 72-річний власник будинку. Але приїхавши на місце, вони нікого не виявили. Як стало відомо згодом, чоловік на той момент гостював у родичів, що і врятувало йому життя. Що ж стало причиною обвалу будинку, наразі з'ясовують. У центрі Львова горів автомобіль. Це сталося сьогодні близько 2-ї години дня на вулиці Князя Романа. За словами власника автівки, машина спалахнула під час руху. Він одразу зупинився і намагався самотужки загасити полум'я до приїзду пожежників. Йому також допомагали небайдужі перехожі. Вогнеборці негайно прибули на місце події та за кілька хвилин повністю ліквідували займання. Внаслідок пожежі було пошкоджено моторний відсік. Ну, наразі, чому так сталося, що буде встановлювати і правоохоронці, і працівники, мабуть, СТО, які будуть оглядати машину. От. Ну, чоловік внаслідок інциденту не постраждав. Ні пройти, ні проїхати. Сьогодні наші журналісти інспектували прибудинкові дороги 2 районів Львова – Франківського та Шевченківського – і переконалися, якщо на основних автошляхах, бодай якийсь асфальт є, то між багатоквартирними будинками ситуація шокує. Більше бачив Тарас Радюкін. На вулиці Льняні, що у Шевченківському районі міста, ще у 2008 році проводили ремонтні роботи водопроводу. Та чомусь відновити благоустрій цієї вулиці у міській раді не можуть донині. Це не забуті Богом сільські шляхи, а прибудинкові дороги у Львові. Як бачите, тут суцільне болото. Протягом усього дня ми намагалися зустрітися із чиновником, який відповідальний за ремонт цих доріг. Та у прес-службі щоразу відповідали відмовою. Лише одна людина, хто може коментувати, він весь час зайнятий і немає можливості, не можемо нічого сказати. А ось на вулиці Володимира Великого прибудинкові дороги, хоча і мають асфальтне покриття, та воно радше нагадує сито. Аби проїхати між будівлями, потрібно обирати найменшу яму. Місцеві мешканці вже й не пригадують, коли востаннє тут робили хоч якісь ремонти. Я вже маю 65 років і не пам'ятаю. Що можете взагалі сказати про ці дороги? То нема про що говорити. Бачите? То само собою. Все сказано на вид. Убойна дорога. Колеса отвалюються. Бо я бував у деяких інших країнах, от особливо в Іспанії. Ну там, розумієте, там дивишся, думаю, невже то таке є там, а у нас немає. Я думаю, що якщо добре прикластися до цього, головне, щоб наше керівництво міста на це звертало увагу. Заступник голови Франківської райадміністрації Орест Тимчишин переконує, минулого року тут таки лагодили покриття. Та чому воно розлетілося за такий короткий проміжок часу, пояснює так. Поточний ремонт, з вами не погоджуюся, виявився ефективним, тому що рік часу водії їздили по нормальній дорозі, не пошкоджували транспортні засоби собі. А внаслідок того, що зима цього року була доволі складна, було дуже багато циклів замерзання і розмерзання, відповідно асфальтобетонне покриття в багатьох місцях є пошкодженим. Жахливий стан міжбудинкових доріг фіксують і самі львів'яни, викладаючи фото у соцмережі. Лише протягом кількох годин ми назбирали десятки таких світлин, а у мерії нам далі звітують сухими цифрами. На ліквідацію ямковості лише у Франківському районі міська влада на цей рік виділила майже 4 мільйони гривень. У минулому році на дрібні поточні ремонти усього міста понад 70 мільйонів. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Спільний проект телеканалу НТА та радіо «Вголос» отримав відзнаку за перше місце у конкурсі медіаматеріалів. Міжнародна фундація виборчих систем спільно з Агентством США з міжнародного розвитку нагородили лауреатів конкурсу за кращий медіаматеріал на тему виборчої реформи та реформи фінансування політичних партій в Україні.
В категорії аудіо-відеоролики для телебачення чи соціальних мереж та радіопрограми журі віддало нагороду за перше місце авторській програмі «Радіо Вголос» та телеканалу НТА «Наголос» Наталією Струк за випуск, в якому йшлося про державне фінансування партій в Україні. Фінансування партії – це реформа майбутнього. Ми не відчуємо її результату вже завтра, але основна її мета – здолати політичну корупцію в Україні. Тобто зробити все для того, аби політичні партії в Україні не були залежні від олігархів. І разом з тим мені приємно, що і в експертному середовищі десь відзначили саме цю програму. Нашу інформаційну годину продовжують новини спорту. У них, зокрема, дізнаєтеся, коли «Олімпік» і «Карпати» зіграють перенесений матч. Визначилися. Перенесений матч 17-го туру між Донецьким Олімпіком та Львівськими Карпатами відбудеться 26 березня о 14-й годині в Черкасах на стадіоні «Центральний». Таке рішення прийняла дирекція прем'єр-ліги. Нагадаємо, що 4 грудня цей поєдинок не відбувся через неготовність стадіону «Ювілейний» у Сумах. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України ухвалив рішення перенести гру, назвавши причини, що спонукали арбітрів до відміни матчу форс-мажором. Натомість апеляційний комітет ФФУ зобов'язав «Олімпік» компенсувати «Карпатам» усі кошти, витрачені на поїздку до Сум. Бронзові левиці. Футболістки львівських «Карпат» віком до 16 років вибороли третє місце в першому дивізіоні чемпіонату України. Здобувши медалі, дівчата отримали можливість грати у вищій лізі. Зелено-білі прагнули грати у фіналі першої ліги. Однак, перемігши 3-1 команду Закарпаття, левиці з рахунком 0-1 програли Вінниці. Тож довелося боротися за бронзу з житомирськими футболістками. Вже на старті зустрічі Олена Тарасенко захопила зненацька голкіпера гостей. Ну так вийшло, що пройшла там та й забороса на шиворот перекинула. Завжди перший гол іде швидше. Ну як він перший гол іде, та гра піде тако. Пішла. Ще до перерви львів'янки подвоїли рахунок. Пенальті впевнено реалізувала капітан «Карпат» Лілія Цурак. Якщо перший гол пропустили, то ще в нас є цілий тайм, навіть більше. Чому б не грати далі? Ми грали далі, ми хотіли вигравати. В мене було безмежне бажання, щоб ми виграли цю гру. Одного бажання виявилося замало. Паніка в захисних редутах гостей була невиліковною і в другому таймі. На його початку третій м'яч після розіграшу кутового забила Олена Тарасенко. А довела до сліз суперниць згодом Юлія Рисак. Я дуже вагалася пробивати, довго вела м'яч, але я все-таки рішилась і забила. Пригнічена команда Житомирської області, програючи 0-4, все ж не відмовлялася від спроб забити хоча б один м'яч. І таки дівчатам вдалося отримати маленьку, хоча й тимчасову, але втіху. З 11-метрової позначки відзначилася Катерина Кукса, тож перемога «Карпат» 4-1. Ми думали, що будуть сильніші, але 4-1 рахунок показав, що ми більше налаштовані були і більш тактично десь зіграли сильніші. Можливо, ми і на дві голови сильніші були за цю команду, більш хотіли. І тому перемогла. Карпатівська бронза на вагу золота чи срібла, адже цього разу до вищої ліги виходять не дві найкращі команди першого дивізіону, а три. У вишці наші дівчата стартують уже через 2 тижні. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. На цьому ми завершуємо інформаційну годину. Дякую, що були з нами. Для вас працювали Мальва Вовк та Олег Галів. Інформаційна година «Правда наживо» щоденно на телеканалі НТА о 19:00. На сам кінець курси валют та прогноз погоди. Залишайтеся з НТА. На завтра синоптики прогнозують хмарну та дощову погоду. Вночі температура повітря становитиме плюс 1 градус, вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці 7 тепла. За курсом Нацбанку 1 долар коштує 26 гривень та 89 копійок, євро 28 гривень 67 копійок, а польські злоти оцінено у 6 гривень та 61 копійку. На готівковому ринку за 1 американський зелений просять 26 гривень та 93 копійки, євро продають за 28 гривень 75 копійок, а польські злоти коштують у середньому 7 гривень.